У Стрийському парку грядуть зміни. Відтепер за ним не будуть наглядати працівники ЛКП «Зелений Львів». Таке рішення ухвалили сьогодні на засідання міського виконкому. У місті створять нове підприємство, яке займатиметься справами виключно Стрийського парку, адже «Зелений Львів» курує усіма зеленими зонами міста. У новостворену структуру планують долучити ландшафтних дизайнерів, озеленювачів та садівників. За словами директора департаменту містобудування міськради Сергія Корова, це допоможе зберегти красу найбільшого парку Львова та розвинути її ще більше. Фінансувати нове підприємство будуть з міського бюджету. На рахунок посади керівника наразі ще, звичайно, міська рада не визначилась. Тобто найближчим часом, в найближчій перспективі буде, скоріше, оголошений конкурс щодо цієї посади.